Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео. Також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Уряд Німеччини дав згоду на продаж Україні 100 своїх самохідних артилерійських установок. Рішення було ухвалене ще 13 липня, але компанія-виробник підтвердила інформацію тільки зараз. Україна звернулася до Німеччини щодо закупівлі САУ ще у квітні. У компанії повідомили, що вартість контракту на 100 німецьких САУ складає 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Це в кілька разів більше за вартість зброї, яку Німеччина вже передала Україні, а це приблизно 600 мільйонів євро. Виробництво заявленої техніки триватиме мінімум 2 роки, але роботу над замовленням розпочали негайно. Разом з тим у компанії зазначили, що все залежатиме від постачання необхідних матеріалів. Всі ці нюанси вже погоджені з Україною. Виробництво САУ триватиме впродовж кількох років. Коли вони постачатимуться в Україну, невідомо. Але цей контракт розрахований в першу чергу на зміцнення українського війська. Німеччина реалізувала ще одну поставку важкого озброєння в Україну. Цього разу йдеться про реактивні системи залпового вогню «Марс-2». Про це заявила міністр оборони Німеччини. Як вона сказала, обіцяні реактивні системи залпового вогню «Марс-2» і ще 3 німецьких САУ доставлені. Ми тримаємо своє слово. Перші 3 РСЗВ «Марс-2» та загалом 10 своїх САУ відправили в Україну зі складів Бундесверу. Також вона повідомила про поставку 5 зенітних самохідних установок «Гепард» та підкреслила, що загалом Україна отримає 30 таких зенітних установок, а також десятки тисяч боєприпасів до них. Напередодні міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що 3 зенітні установки «Гепард» вже в розпорядженні українських військових. Артилеристи Збройних сил України вже почали використовувати 105-мм гаубиці Л-119. Гармати продають країни Заходу в якості військової підтримки України. Британська причіпна артилерійська гармата Л-119 призначена для підтримки піхоти, десантних військ та штурмових груп. Гаубиця має ручне заряджання і здатна ефективно знищувати легкоброньовану техніку і піхоту. Її можна швидко пересувати та використовувати для забезпечення максимальної вогневої потужності. Л-119 стріляє всіма стандартними 105-мм напівфіксованими боєприпасами НАТО, а також спеціальними реактивними снарядами. Максимальна дальність пострілу в залежності від боєприпасу може становити від 11,5 до 19 кілометрів. Минулого місяця українські військові у Великій Британії почали опановувати ці причіпні артилерійські системи. Сполучені Штати Америки відправили Збройним силам України 105-мм артилерійські снаряди для гаубиці Л-119. Міністерство оборони Сполучених Штатів опублікувало фотографії з авіабази, які підписані як завантаження допомоги для України. Піддони з боєприпасами призначені для України закріплюються на комерційному літаку. Артилерійські снаряди допомагають вантажити військові 436-го повітряного крила Повітряних сил Сполучених Штатів Америки. На фотографіях видно дерев'яні ящики для боєприпасів калібру 105 мм. Нагадаємо, новий пакет допомоги Сполучених Штатів включає 36 тисяч боєприпасів калібру 105 мм. Військові Сполучених Штатів Америки застосовують 105-мм боєприпаси у причіпних легких гаубицях М119 або Л119. Сполучені Штати намагаються якомога швидше передавати Україні озброєння і військову техніку. Про це заявили у Пентагоні. Це також стосується і артилерійських ракетних систем «Хаймарс» з останнього пакету оборонної допомоги Збройним силам України. Повідомляється, що міністри оборони України та Сполучених Штатів Америки обговорили результати нещодавньої зустрічі контактної групи з питань оборони України. Мова про зустріч «Рамштайн-4». Також міністри обговорили поточну безпекову допомогу Україні від Сполучених Штатів, включаючи нещодавнє зобов'язання щодо передачі додаткових високомобільних артилерійських ракетних систем М142 «Хаймарс». Остін запевнив Резнікова, що Сполучені Штати намагаються якомога швидше доставити обладнання в Україну. Сполучені Штати також зобов'язалися направити більше ракет, боєприпасів для артилерії з точним наведенням, тактичних транспортних засобів та іншої необхідної підтримки. Окрім того, Україна вже отримала певну кількість схожих систем М270. Збройні сили України також отримують протитанкове озброєння,
Ймовірно, протитанкові комплекси, джевелін та гранатомети. Фонд «Повернись живим» придбав безпілотний авіаційний комплекс «Байрактар» загальною вартістю 16,5 мільйонів доларів. Це наймасштабніший реалізований проєкт, повідомили у фонді. Як сказав директор фонду, фонд «Повернись живим» вперше в історії реалізував проєкт закупівлі ударного безпілотного комплексу в складі трьох літаків, засобів ураження, наземних станцій і всього необхідного обладнання. Вперше в історії України волонтерська організація забезпечила військових подібним типом техніки. Йдеться про автономну систему, до якої входять система повітряного зв'язку, мобільний комплекс наземного управління, наземний термінал передачі даних, система розпізнавання свій-чужий, три ударних безпілотники, декілька десятків коригованих авіаційних боєприпасів та інше необхідне наземне обладнання і запасні частини. Волонтери купили 382 безпілотників на понад 75 мільйонів гривень для українських військових. Придбанням дронів займався фонд «Повернись живим». Партію цивільних безпілотних літальних апаратів купили завдяки допомозі та внескам звичайних громадян та організацій. Найважливіше, за словами представників фонду, що більшість із придбаних безпілотників, а це 264 одиниці, мають тепловізійну оптику. У «Повернись живим» наголосили, що роль квадрокоптерів сьогодні важко недооцінити. Тому забезпечення українських військових безпілотниками є одним з ключових напрямків роботи благодійного фонду. Як зазначили у фонді, і навчені пілоти – ще один пріоритет нашої команди. Ми насичуємо пташками підрозділи, де вже є професійні оператори, та готуємо їх там, де фахових пілотів не вистачає. Після чого передаємо техніку в руки вже навчених військових, які розуміють правила та принципи застосування БПЛА. В Україні відновили свердловину, яка дає 200 тисяч кубометрів газу на добу. Цю розвідувальну свердловину вперше запустили в роботу ще в 2008 році. Тоді новий поклад забезпечив значний приплив вуглеводнів. З того часу свердловина дала більш ніж 83 мільйона кубометрів українського газу. Але з часом почала зменшувати свій дебіт і остаточно зупинилися, тому в «Нафтогазі» почали шукати рішення для її відновлення. Фахівці з геологорозробки і геофізики спільно з Департаментом геофізики компанії «Укргазвидобування» переглянули наявні геофізичні відомості. По свердловині запропонували випробувати перспективні горизонти, які залягають вище раніше експлуатованих. Для цього після тривалого аналізу та консультації провели капітальний ремонт свердловини. В Україні відкрили сироварня із крафтовими сирами. Наразі сироварня працює в одну зміну, переробляє 3 тонни молока на тиждень. Сировина для виробництва з власної ферми, де утримується приблизно 400 дійних корів. За словами власника, сироварня вже має сири власної розробки «Мирний» та «Андріївський». За італійською рецептурою виготовляють рікоту, яка чудово підходить для запіканок. Також є сир для грилю під час пікників, щоб посмажити на вогнищі. Нині власники працюють над доставкою продукції в різні точки продажу сирів. Як розповів засновник сироварні, маємо декілька різновидів твердих сирів, серед них, наприклад, сир Гауда з різними домішками. Розробляємо нову рецептуру, тож будемо додавати інші смаки. Компанія Мета та проєкт «Дія Бізнес» запускають навчальний центр для малого та середнього бізнесу України. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Підприємцям безоплатно доступні тренінги і курси від компаній на платформах Meta Blueprint і Meta Boost. Кожен зможе пройти навчання з маркетингу та створення контенту. Крім цього, усі програми доступні українською мовою. Також Мета планує виділити 1,5 мільйона доларів на рекламні кампанії українського бізнесу. Протягом серпня у Харкові встановлять 25 безпечних зупинок укриттів громадського транспорту, які захищатимуть містян у разі обстрілів. Про це повідомив міський голова Харкова. За його словами, безпечні зупинки планують облаштувати протягом наступних 2-3 тижнів. Наразі в міській раді вже визначилися, де саме монтуватимуть укриття. Він додав, що подібні укриття встановлені, зокрема, в Ізраїлі, і вже довели свою ефективність у захисті від снарядів та уламків. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.